іноді від краси природи просто перехоплює подих. Дивіться на цю картину. Дякувати Богу за таку красу. Тож нідерландцям завжди доводилося, як то кажуть, грати з водою, відвоювати в неї території, висушувати океани. І сьогодні ми знаходимося у місці, де вони тестують різні матеріали, з якими можна працювати, да, з водою. Бачите, різного кольору камінці. І вони тестують, як довго вони будуть працювати з водою. Вони дивляться за течією, за всім вивчають. Як то домовлятися з водою, щоб жити в злагоді та мирі. За допомогою таких споруд нідерландці імітували різні ситуації на воді, хвилі, шторм, та вивчали, як буде поводити собі різні дамби, матеріали, ну, все те, що вони використовують для утримання води. Зараз вони зробили з цього місця вже національний парк, бо всі роботи по вивчанню ведуть комп'ютери. Прогулюючись в цьому парку, просто неможливо покласти телефон до кишені. Просто на кожному кроці ти бачиш дивовижну природу, тишу та красу. Сьогодні в лісі ще багато зелених листочків, але, як бачите, вже земля вкрита ковдрою з осені. Чекаємо, чекаємо, коли також вільно може бути гуляти лісами України. Вірю, що то буде вже незабаром. Тож, після перемоги будемо робити фільми в Україні також. Чесно кажучи, слухати цю музику води я можу просто не враховуючи час. Тож ділюся з вами. І до зустрічі.